Цей день на вулицях міста багато щасливих та закоханих облич, а в повітрі пахне коханням. Хто з івано-франківців його святкує і чекає з нетерпінням, аби провести його з своєю другою половинкою? Для мене це особливе свято. Я буду святкувати його з коханою людиною, також буду святкувати його з друзями і з родичами, так як це свято не тільки закоханих, але це і свято любові, тому в цей день треба давати свою любов всім і кожному. Я буду святкувати День Валентина з Ірою Вовк. Моє ім'я Славік Литовчук. Я б свою дівчину. Інші ж нічого особливого у цьому святі не бачать. Кажуть, звичайнісінький робочий день. Цей день для мене ніяк не відрізняється. Це такий самий день, як і всі інші. Я нього ніяк не святкую. Ну, по-перше, бо нема з ким, а по-друге, ніяк воно не відрізняється від інших днів. Того для мене це ніяк не відрізняється. Якщо ж говорити про подарунки у День закоханих, то вони найрізноманітніші. Валентинки, прикраси, косметика, м'які іграшки у формі сердець. Але найчастіше своїм другим половинкам дарують квіти. У квітковій ядці Наталії квітів на будь-який колір та смак. Кільканадцять видів троянд, хризантеми, лілії. Найчастіше на День Валентина беруть червоні високі троянди, які символізують кохання, вірність, щиру любов. Але порівняно з минулими роками попит на квіти знизився навіть перед святами, каже Наталія. Цінова політика добряче б'є по кишені покупців. Ціна квітки дуже значно подорожчала цього року, ніж попереднього. І коли люди заходять і чують, яка ціна квітки, то вони і бажають взяти, але ціна наскільки дорога, що квіти зараз досить, можна сказати, недоступні для нашого населення. І неважливо, який день на календарі, будні це чи свята. Найголовніше – це, щоб кохання було у вашому серці завжди. Адже любов змінює світ на краще. Ольга Груйців, Сергій Русиняк. Новини телеканал Раї.